Анатолій Нечипоренко вперше прийшов на Майдан 30 листопада 2013 року. Як і сотні тисяч інших мітингувальників, він прагнув кращого для України. Його обурювали погані дороги, занепад українського села. Він мріяв про європейську Україну, адже колись працював далекобійником і знав, як живуть за кордоном. Не согласен был с тем, что наши дети плохо живут, внуки плохо живут. Они должны лучше жить, они заслуживают, чтобы лучше жили. Пішов на Майдан, бо він любив дуже Україну. Все казав, невже ми не доб'ємося цього, що ми будемо жити як люди? У свої 72 роки Анатолій Нечипоренко допомагав Майдану чим міг. Він брав участь у революції 2004-го і зараз не лишився осторонь. 18 лютого він був з тими, хто пішов на вулицю Інститутську. Там їх зустріли тітушки і Беркут. При такому ударі, який папа отримав в голову, умирають зразу. Но Бог нам дав можливість з ним попрощатися, поговорити. Він слышав нас. Он слышал, он даже улыбался вот так нам, да, так руку ставил. У меня же никого нет, кроме тебя, из мужчин. Я говорю, хлопцы хоть и большие, но я без тебя не смогу это решить. То есть он организационный, куда поехать, что сделать. То есть надо ехать там на дачу, какие-то эти самых козы разводить, он говорил. Курей буду разводить. А це він школьні друзі з Брусилова у його. Народився Анатолій Ілліч на Житомирщині. Після армії приїхав у Київ. Тут знайшов своє кохання. З дружиною Оленою прожили у шлюбі 46 років. Виховували дітей та онуків. Все життя провів за кермом. Був і водієм автобуса, і далекобійником, і таксистом. Навіть на пенсії продовжував працювати. Охороняв гаражний кооператив. Це його машина. А він мене кохав. І все, кохав, любив. Дуже. Мене, сестричку свою, дітей, де взагалі дітей дуже любив. У Анатолія Нечипоренка були на це літо плани. Звести на дачі паркан, поїхати з дружиною у Крим та знайти наречену для онука Андрія. Не судилося. У дворі будинку, де жив Анатолій Нечипоренко, росте посаджене ним дерево, а сам Анатолій Ілліч тепер у Небесній Сотні. Ой, заваєш на цю годину. Сам не знаю, де загину.